У Залістях відновили розкопки будівлі 17 століття. Ними зараз займаються археологи, волонтери та студенти, розповів директор Залозецького краєзнавчого музею Василь Ільчишин. За його словами, дослідники припускають, що ця будівля могла слугувати корчмою. Її частину розкопали під час практики студентів у червні, проте під час однієї експедиції завершити розкопки не встигли, тому зараз продовжують працювати над цим. Так, попередньо ми гадаємо, що ця споруда, вона відігравала роль корчми в останній період свого функціонування, але вона тричі перебудовувалася, в тому зв'язку з пожарами, з нападами, з війнами. І останній горизонт її функціонування припадає на десь на 1670-ті роки. Наприкінці 17 століття ця будівля згоріла, каже Василь Ільчишин. За його словами, навколо неї знайшли багато кераміки. На одному із фрагментів є зображення ангела, каже археолог. Також є монети, мушкетні кулі та підкови для взуття.